летні грози цього року вражають. Безперервні блискавки запалюють небо неоновими спалахами. Негода триває по кілька часів, валить дерева, руйнує споруди та електромережі. Цей будинок теж постраждав від череди злив. Розташований він на території дослідної станції. Старенький, але міцний. Будували у повоєнні часи минулого століття. Цеглина гарна, планування непогане, газ, вода, каналізація. Але ж стихії вдалося нашкодити. Води було так багато, що вона підмила фундамент і земляний вал зруйнував опорну стіну. Вирішувати проблему потрібно було швидко. Готові води підмили підвал і... Вся будова з цеглини впала разом з землею і закрила собою вхід в укриття. Хлопці приїхали, десь близько 2 тонн ґрунту витягли, цегли старі повитягали. Вирва після зсуву землі була велика. Якщо вчасно не відреагувала би компанія «Мрія», наслідки для будинку були б загрозливі. Підтоплення із-за того, що стінка з цегли стара рухнула, всі ґрунтові дощові води, вони всі полилися у підвал, укриття. Ось усе. Ну, самі розумієте, що якщо фундамент, цокольний поверх знаходиться у воді, руйнується, все руйнується. Роботи виконуються капітально. Грошей це потребує чимало. Мешканці будинку, попри те, мають борги. І деякі не поспішають сплачувати гроші на утримання будинку. І це сумно. Бо важкі часи, вони для всіх важкі. Дуже тяжко. Зараз воєнні часи, а «Мрія» не зупинила свою працю. Аварію було ліквідовано, і цей будинок може простоїть ще років 70. Аби була перемога і мир на нашій Богом даній землі. Правила розподілу, якщо по закону ось все це розглядати. Дивіться, правила розподілу обсягів комунальних послуг між споживачами наведено в статті 10 Закону України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Номер 2119-8 від 22 червня 2017 року. Дивіться, якщо жодне приміщення в будівлі не оснащене індивідуальними лічильниками води, загальний обсяг спожитої води просто розподіляється між споживачами пропорційно до кількості осіб, які фактично користуються такими послугами. Далі, якщо всі мешканці будинку мають квартирні лічильники, загальний обсяг споживання в будинку він розподіляється між мешканцями відповідно до показань індивідуальних приладів обліку. Якщо виникає якась різниця між показаннями на загальнобудинковому лічильнику та сумою показань всіх квартирних приладів, вона розподіляється між споживачами згідно з методикою, затвердженою Міністерством регіонального розвитку. Це наказ номер 315 від 22 листопада 2018 року. Тобто, розумієте, так? Якщо в квартирах встановлені індивідуальні лічильники, але не у всіх мешканців будинку, а таке дуже часто зустрічається, тобто спочатку підсумовуються обсяги води, використаної мешканцями квартир, обладнаних приладами обліку. Цей показник, дивіться, він віднімається від загального обсягу, зафіксованого будинковим лічильником. Тобто, отримана різниця потім розподіляється між споживачами, чиї квартири не обладнані лічильниками, пропорційно до кількості людей, які користуються такими послугами. Тобто дуже важливо, щоб були ось ці лічильники, тому що просто навішують, розумієте, навішують всіх собак.
Зазначений механізм, він більше застосовувався, скажімо так, до мирного часу. З березня цього року в методику розрахунку було внесено корективи. І це пов'язано з тим, що частина людей взагалі просто не має лічильників, а частина не має можливості повідомляти показання приладів обліку. В таких випадках рахунки просто виставляються за середніми показниками водоспоживання. І все. Щоб суми були адекватними, Мінрегіон для таких споживачів запровадив коефіцієнт, що коригує. От і все. Сотні тисяч зруйнованих будівель, розтрощена інфраструктура, розбомблені мости, знищені міста і села. Все це зробила рашистська армія з мирною та квітучою Україною. Будівельники в Україні – це потужна армія працівників. В галузі зараз працює 250-260 тисяч людей. Але аби відбудувати все, що зруйнували рашисти, треба буде до мільйона осіб. Фахівці вважають, що не варто відкладати відбудову на час, коли війна закінчиться. Будувати потрібно вже зараз, адже потреб у всіх напрямках є дуже багато. Потрібно робити обстеження зруйнованих будинків, проєктувати, відновлювати. Тож дуже скоро країна відкриє другий будівельний фронт відновлення. Як почнеться процес відновлення? Я б розподілив на декілька основних і головних сегментів. Перший сегмент – це інфраструктурні об'єкти. Це дороги, мости, аеропорти тощо. А також об'єкти критичної міської інфраструктури, котельні, насосні станції та все інше, те, що забезпечує життєдіяльність міста. Це перший сегмент. Другий сегмент – це, звісно, житлові будинки. Тут і багатоповерхові житлові будинки, і приватні садиби, помешкання, де людина мешкає. Третій сегмент – це будинки і будівлі соціально-побутової інфраструктури, це медичні заклади, лікарні, пологові будинки, дитячі садочки, школи, театри та інше. Четвертий сегмент – це об'єкти промислові та об'єкти складські та розважально-торгової інфраструктури, ті, що будуть відновлюватися за рахунок приватних грошей, і ті, що будувалися за рахунок приватних грошей як бізнес. Ну і п'ятий сегмент – це об'єкти культурної спадщини та історичні пам'ятки. Зараз будівельники в основному займаються обстеженням будинків, адже вони є об'єктами підвищеної небезпеки. Фахівці з'ясовують, чи підлягає будівля знесенню, чи капітальному ремонту, реконструкції. Також треба перевірити, наскільки збереглися інженерні конструкції. І лише після цього на основі акту обстеження робиться проєкт реконструкції. Ресурсна відомість. Які матеріали потрібно придбати, які трудові ресурси необхідні. Після цього беруться за відновлення будинку. Цей процес не завжди можна перенести в будівельну площину, проте підготовчі роботи є дуже важливими. 100% усі будинки зараз будуть будуватися та проєктуватися із комфортними бомбосховищами, із комфортними паркінгами, в яких ти можеш довготривало провести час та можеш без втрати звичного комфорту провести 1, 2, 3 чи 5 діб, і це стосується не тільки військових дій, це може стосуватись також катастроф, гуманітарних, ще чогось. Сьогодні це вже не те, що тренд, сьогодні це вже необхідність. Тобто ми йдемо майже таким шляхом, як колись пішов Ізраїль, ядра усіх будівель, усі підвали стали другою домівкою на час проведення військових дій. Раніше в Україні будувалося близько 10 мільйонів квадратних метрів на рік. Зараз пошкоджено біля 40 мільйонів квадратних метрів. До того ж, все треба розібрати, вивезти та утилізувати. Це еквівалентно приблизно 70 мільйонам квадратних метрів. Тобто загалом в нас десь 150 мільйонів квадратних метрів житла повинно бути збудовано через 7-8 років. Щодо грошей, то йдеться про суму близько 150 мільярдів доларів, які потрібно буде направити на відбудову житла. В Україні цих коштів немає. Їх, безумовно, буде давати Захід, який не працює з непрозорими схемами. Тож прозорість в цій царині буде зростати, сподіваються експерти. Нам треба думати, що змусить людей повернутися в ці міста. Тобто, коли розбомблена інфраструктура, наприклад, Маріуполь чи Харків, тобто, і коли Харків є там 20 кілометрах від
кордону, так, і люди будуть пам'ятати, що є завжди загроза від нашого психопатичного сусіда нового нападу, то що мусить змусити вернутися людей в ці міста? Це перше питання. Друге питання – це є, як на мене, провести реформу податкову і залишити максимум на місцях грошей, для того, щоб міста були суб'єктами в переговорах, щоб вони могли брати кредити, щоб вони навчилися максимально всю господарку провадити самі. І то, щоб в них були гроші для будівництва соціальної інфраструктури, для будівництва транспортної інфраструктури. Наразі наших, попри те, що була проведена реформа децентралізації і багато лишили податків, тобто податок ПДФО, так, зарплат людей, то коли ці міста зараз пусті, то з яких податків вони будуть будуватися? Так? Відповідно, мусить бути якась економічна стратегія того, як відновлювати ці регіони. Разом з тим війна дала поштовх змінам технологій. В Україні будівельна галузь рудиментарна, енергонеефективна. І нові проекти будуються також не за новітніми стандартами. Але зараз, коли розпочнеться відновлення України капітально, ці сотні мільйонів квадратних метрів буде потрібно будувати на нових засадах. Я вважаю, що ми маємо повністю відійти від радянського, ми вже відійшли від радянського типу планування, коли в центрі житлового кварталу чи міського кварталу є система, а не людина. Бо в центрі європейського кварталу людина – це затишні, комфортні вулички, це не сірі, не типові будинки, це унікальні планування квартир, це розвинене середовище, комфортні, приємні вулиці. Щодо енергозбереження, 60 кВт на квадратний метр на рік – це цифра, яка зазначається в енергетичному паспорті. Це добре. Їх можна отримати, якщо, наприклад, спалити 6 літрів бензину. Зараз же будівельні норми передбачають 120 кВт, тобто 12 літрів, а старий будівельний фонд передбачає 270-400 кВт на метр квадратний, тобто приблизно 40 літрів. Тож нове будівництво буде передбачати не більше 60 кВт. Такі будинки будуть правильні і енергоефективні, кажуть будівельники. З'явився текст законопроекту 7668 про внесення змін до розділу 20 «Перехідні положення Податкового кодексу України» щодо ставок акцизного податку, яким передбачено замість нульової ставки акцизу встановити акциз в розмірі 100 євро за 1000 літрів для всіх видів палива. Цитата. Проектом закону пропонується внести зміну до пункту 41 підрозділу 5 «Особливості справляння акцизного податку та екологічного податку розділу 20 «Перехідні положення Податкового кодексу України», якими встановити на перехід до припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України ставки акцизного податку на бензин, моторні, важкі дистиляти та інші нафтопродукти, скраплений газ, бутан, ізобутан в розмірі 100 євро за 1000 літрів, йдеться в пояснювальній записці. Повідомляється, що будуть внесені відповідні зміни для узгодження норм Податкового кодексу України. Які аргументи наводять ініціатори? Вони кажуть, що повернення акцизів полягає у тому, що існує суттєвий дефіцит коштів для виконання боргових зобов'язань за запозиченнями, залученими державою або під державні гарантії на розвиток мережі автомобільних доріг загального користування. А для фінансування дорожніх робіт практично зовсім відсутні кошти, що не дає можливості забезпечити утримання мережі автомобільних доріг загального користування державного значення в належному технічному стані, а також проведення аварійно-відновлювальних робіт на ділянках доріг та штучних спорудах, що зазнали руйнувань та пошкоджень внаслідок збройної агресії Російської Федерації. А от відповіді на питання, до якого рівня інфляції призведе така ініціатива, саме в воєнний час, автори законопроекту не дають. Що там? Мелочі. Довіряйте свою власність професіоналам. Це важливо. Інакше долю вашого будинку будуть вирішувати недобросовісні ділки.